не. И что для вас вот эта волна последних недель громких арестов? Просто популизм, як завжди. Чому прокурор повинен бути народним? Прокурор повинен бути професійним. Ніхто не повинен мати навіть підозри про те, що прокурор має відношення до якоїсь політичної сили. То ви тут всі апелюєте до якогось європейського досвіду. Так довелось мені прожити багато часу в Європі. Ще раз кажу про те, що в Європі разом з якимось там Яйциновським були б заарештовані всі, хто приймали участь в цій схемі. А не одна б людина була заарештована і тепер би аплодували. Вайцеховський, цей що забудовник, йому дозволяли це робити. Через що тут сказали? Через суди. Де заарештовані судді, які йому дозволяли протягом 2 десятиліть робити цю схему? Жодного заарештованого. Тому заарештували Пешку, виконавця цієї схеми. Знову ж таки, не заарештували тих, хто дозволив цю схему.